Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас 10 березня 2024 року і ми будемо аналізувати рейтингові показники колишнього президента США Дональда Трампа і чинного президента Джо Байдена в контексті їхнього ймовірного протистояння на загальних виборах 2024 року, які відбудуться у листопаді цього ж року. 5 березня 2024 року відбувся супервівторок, де Дональд Трамп і Джо Байден здобули максимальну кількість делегатів і фактично забезпечили собі номінацію від партії в контексті відповідних виборів, про які я сказав вище. Ми розуміємо, що з'їзди партій будуть у липні серед республіканців і у серпні серед демократів. Тобто де-юре ще буде відбуватися боротьба, так, за номінацію, але в де-фактному плані вона вже фактично підійшла до кінця, і ми прекрасно розуміємо, що з ймовірністю 99,9999% саме Трамп і Байден будуть змагатись між собою під час листопада 2024 року, якщо не буде якихось таких ексцесів або екстрених ситуацій. Тому ми аналізуємо, власне, їхні показники, хто, знову ж таки, знаходиться на першій позиції в відповідній парі. І якщо ми проаналізуємо ту соціологію, яку ми спостерігали в лютому кінці місяця, так, яку нам демонстрував Bloomberg, так, в кінці лютого 2024 року, і те, що ми зараз проаналізуємо станом на 10 березня, то ми можемо вже констатувати, що таких змін не відбулось. Дональд Трамп знаходиться на першому місці як в загальнонаціональному контексті, так і в коливаючих штатах. Зараз ми більш предметніше будемо говорити про ці показники. Отже, якщо ми беремо загальнонаціональний контекст, то Дональд Трамп знаходиться на першому місці з результатом 46,1%. Байден 44,6%, і різниця між ними складає 1,5%. Якщо ми говоримо про штат Аризона, то Дональд Трамп має показник 46,7%. Байден 41,6%. І розрив тут між ними складає 5,1%. І якщо ми візьмемо цей результат з Блумбергом, то різниця не буде велика, оскільки Bloomberg показував різницю між ними 6%. Тобто є певне співвідношення тих зведених соціологічних даних, які нам демонструє The Hill, власне, звідти ми беремо ці матеріали, і те, що нам показує Bloomberg, навіть по штату Аризона. Далі, Джорджія. Трамп 48,4%, Байден 41%. Розрив між ними 7,4%. Bloomberg демонстрував цей розрив на рівні 6%. І там у Трампа було 49%, а у Байдена 43%. Тобто теж якоїсь значної різниці ми в цих результатах не бачимо по штату Джорджія. Тобто для Байдена це є один із найпроблемніших штатів, власне, у його підтримці. Штат Мічиган. Трамп на першому місці 45,4%, Байден 42,1%. Різниця 3,3%. Bloomberg показував цю різницю на рівні 2%. Теж ми бачимо, різниця незначна по штату Мічиган. Пенсільванія. Трамп 45,1%, Байден 40,9%. Різниця між ними тут 4,2%. Якщо ми звертаємось до Bloomberg, то він показував різницю на рівні 6%. Теж різниця в майже 2%.
відсотки. Якоїсь значної різниці ми не бачимо між Блумбергом і зведеними даними The Hill. Невада станом на сьогодні. Трамп 46,5%, Байден 40,8%, різниця 5,7% складає. Якщо ми звертаємось до Блумберга, то він показував різницю 6%, тобто 6 і 5 і 7, ви розумієте, дуже і дуже ця різниця мізерна. Далі, штат Вісконсин, показники наступні. Трамп 45,1, Байден 42,7, різниця 2,5%. Блумберг показував цю різницю на рівні 4%. Теж 1,5% це той рівень, який може припускатися у різниці. І я ще взяв Північну Кароліну, оскільки Блумберг цей штат теж заніс як змінний. І тут результати станом на 10 березня за зведеними даними The Hill наступні. Трамп 49,8, Байден 39,4. І тут різниця між ними найбільша – 10,4%. Блумберг показував цю різницю на рівні 9%. Тобто ви розумієте, також тут різниця в 1,5%. І ми можемо розуміти, що те, що показує Bloomberg і The Hill, воно демонструє абсолютно наближену картину так по рейтингових показниках між Трампом і, власне, Байденом. Тому якщо ми підсумуємо усю цю соціологію, ми знову ж таки приходимо до висновків, що у Байдена найбільш слабкі місця по рейтингових показниках у Північній Кароліні, 10,4 розрив від Трампа. Далі штат Джорджія 7,4, Невада 5,7, Аризона 5,1, ну, Пенсільванія 4,2. Найбільш сприятливі штати, де Байден може змінити динаміку на свою користь, це штат Вісконсин 2,4% і Мічиган 3,3. Але ми маємо також констатувати, що цих двох штатів їх буде недостатньо для того, щоб, власне, Байден отримав перемогу над Дональдом Трампом у листопаді 2024 року. Тобто треба як мінімум ще один, а то і два штати. Можливо, я знімлю протягом наступного тижня відеоматеріал, де я вам покажу по виборщикам, так, картину підтримки Трампа і Байдена. Ну, це знову ж таки буде моделювання виборів у листопаді 2024 року, для того, щоб ви наочно розуміли, так, яка картина там складається. Там достатньо також є цікаві варіанти. Власне, я деякі з них сформую і обов'язково з вами поділюся. Наразі це все по соціології. Через 2 тижні ми знову ж таки будемо формувати відео щодо цих показників між Байденом і, власне, Трампом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!